Цікаві факти. На Східному фронті під час Другої світової війни працювала велика кількість військових кореспондентів з багатьох країн. Часто журналісти, ризикуючи власними життями, потрапляли в гущу тих страшних подій, роблячи унікальні знімки. Тим не менш, через роки багато фотографій в Радянському Союзі виявилися заборонені. Перша заборонена фотографія, яка має назву «Радянські партизанки». Бомба, яка летить на Сталінград. Німецький військовополонений. Лютий 1943 року. Наступна фотографія. Німці зруйнували будинок і забрали в полон батьків цих дітей. 1942 рік. Спільна фотографія з німецьким офіцером. Командир козаків спостерігає за своїми військами. Україна, 1942 рік. Жінка загрожує кулаком полоненим нацистам. 1944 рік. Юний солдат Вермахту плаче, дізнавшись про захоплення своєї батьківщини союзниками. Марш Червоної армії на вулицях Одеси. Весна 1944 року. Руїни Сталінграда 1942 року. Наступна фотографія. Жінка біля згорілого будинку. 1942 рік. Німець в траншеї. Січень 1944 року. Радянські солдати форсують річку вздовж лінії фронту. Січень 1945 року. Капрал армії США демонструє принцип накладання шини. Каліфорнія. 27 березня 1944 року. Радянські автоматники на одному з дахів Сталінграда. Зима 1943 року. Виснажена дівчина в день звільнення табору Дахау. Німець вбиває українського єврея біля Вінниці. Підослідні із таборів Третього рейху. Травень 1945 року. Колишній військовополонений вказує на охоронця-садиста в Бухенвальді. Квітень 1945 року. І остання фотографія. 14-річна в'язень Освенціма Чеслава Квока.
цікаві факти.